Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 10 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Нечистоти в черговий раз скинули в ручку Случу Красилою. Про це нам розповіла місцева жителька Наталія Вишневська. За її словами, про випадок повідомили представників Держекоінспекції Хмельницької області. Результати аналізів води у Случі стануть відомі до кінця тижня. Хто може бути причетним до скиду на чистоту річку, дізнавалася наша кореспондентка Дарина Денисенко. Подробиць від неї ми чекаємо у наших вечірніх випусках новин. Сьогодні не буде води у трьох хмельницьких локаціях. Про це повідомив директор комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Віталій Кавун. За його словами, вода буде відсутня у будинках житлових масивів «Агора», «Барви» та «Парковий». Все через заплановані роботи з приєднання водопровідних мереж на вулиці Січових Стрільців. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні виявили двох водіїв із ознаками алкогольного сп'яніння та минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому службу 102 викликали за ніч 35 разів. Більшість викликів – це скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та порушення правил дорожнього руху. Їх патрульні зафіксували 17. Це перетин подвійної суцільної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів. На трасах обслуговування поліція фіксує збільшення кількості негабаритів без дозвільних документів для руху на дорогах. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. І за минулу ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося троє дітей, всі хлопчики. Найбільша вага немовляти – 3 кг 850 грамів, найменший малюк народився з вагою – 3 кг 550 грамів. Велосипедисти-аматори з Хмельницького різного віку і професії влаштували велотур історичними місцями області, подолали 300 кілометрів за 3 дні. Велотур стартував у Хмельницькому і пролягав через Ярмолинецький, Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський райони, в Хотин Чернівецької області та в зворотньому напрямку. І на старті плани довелося змінити, каже ініціатор та організатор туру Віктор Орєхов. Нас підвів залізничний транспорт. Ми планували під'їхати електричкою, але виявилося, що того дня електрички немає і довелося нам їхати своїм ходом до Бакоти. Через Дунаївці 130 кілометрів нашими фронтовими дорогами розбитими, але в Бакоті була чудова погода, прозора вода, ми були зачаровані. А наступного дня поїхали в Кам'янець-Подільський, далі в Хотинську фортецю. Хотин, посетили Хотинську крепость. Получилось інтересно і весело. Всі витримали, вийшло цікаво і весело. Втомилися трохи, але хай жалкують ті, хто з нами не поїхав. За 3 дні велосипедисти без спеціальної підготовки подолали 300 кілометрів, рухалися швидкістю 20-25 кілометрів за годину. Садівник за фахом Віталій Демянишин каже, без спеціальної підготовки було важко. Я так далеко ніколи не їздив. Перший день, коли ми проїхали 123 кілометри від Хмельницького до Бакоти, було трошки важко. А вже наступні дні і пробіг був трохи менший, втягнувся. Ми подорожували 3 дні, я порахував, і 8 годин. Наша подорож зайняла 3 дні і 8 годин. Таке враження, от ніби мене не було вдома, як мінімум місяць. Тобто десь я місяць прожив життя. Репортаж про велотур 300 кілометрів за 3 дні ви побачите в наших наступних випусках новин. У чемпіонаті області з класичного жиму лежачи визначилися переможці. Змагалися в цій силовій вправі юнаки та дівчата, юніори, юніорки, чоловіки і жінки та дебютанти змагань – ветерани спорту. Всіх вагових категорій було 35, тож і чемпіонів така ж кількість, повідомив генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу в області Сергій Франков. За підсумками змагань, які відбувалися впродовж 2 днів у селі Рудківці Новоушицького району, сформують збірну області для виступу на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи. Національні змагання відбудуться в листопаді в Коломиї Івано-Франківської області. На цьому наш випуск завершено, але ми з вами не прощаємося, бо зустрінемося о 8:30.